Кондер. Надо виключить. Let's go. Я вважаю, що ШЗХ – це гра для справжніх бруталів, на кшталт мене і моїх підписників у телеграм-каналі. А чисто від себе раджу вам не жартувати з тими, хто пройшов гру на всі 10 кінцівок. Тому що це ті мужики, які спочатку пашуть на станках, а потім трахаються 7 разів на день, на честь кожного зі смарагду хаосу. Ти кретин, нас із квартири можуть виселити за куріння. Швидко дістав це з рота. Так, Зай, вибач. Напевно, багато хто з вас знає цю гру як одну з найгірших, які коли-небудь виходили у франшизі. Вперше я проходив цю гру років 5 тому і взагалі не пам'ятаю, сподобалася вона мені тоді чи ні. Та й до того ж, у нас тут із вами рік Shadow, тож пройти стороною цю гру було б неповагою насамперед до більшої частини фанбази Соніка. Тобто нічого страшного не сталося б. Сама ідея непогана – зробити гру про Shadow після повернення в Heroes'ах. У героях у їжака була амнезія, і він абсолютно не пам'ятав свого минулого і хоче дізнатися, хто він і хто така Марія. Пройшов я 3 сюжетки. Герой, нейтрал і лиходій. Якщо що, то кінцівок тут набагато більше, і шлях до деяких із них максимально дивний. Типу, я так і бачу, як Shadow впродовж усієї гри йшов шляхом героя, а потім ближче до кінця зі словами «Та пішли ви в дупу!» виконує місію лиходія, і ось він уже ворог номер 1. А для того, щоб отримати фінальну кінцівку, де Shadow дізнається істину свого минулого, а також розправиться з Black Doom'ом і всією його армією, треба отримати всі 10 кінцівок, що, як на мене, повна маячня. І для того, щоб зрозуміти, чому я так думаю, треба розповісти про геймплей. Як би м'якше сказати, річ у тому, що в Shadow the Hedgehog для того, щоб іти якимось певним шляхом, вам необхідно виконувати завдання. Якщо вас дратував геймплей за команду Хаотіксів у Sonic Heroes з їхніми домашками від Тайлера Дердена, а-ля знайди 10 крабів, знищ N кількість ворогів, відгризи яйця Вектору тощо, то тут практично вся гра складається з цього. І логіку розробників, напевно, можна зрозуміти. Якщо хочеш йти шляхом героя, звільни місто від монстрів. Якщо хочеш йти шляхом лиходія, бий усіх солдатів Ган. Але проблема полягає в тому, що на таких рівнях треба вбити, наприклад, 45 ворогів, а на рівні їх усього 45. І коли вам залишилося замочити когось одного, ви бігаєте рівнем, шукаєте цього засранця, який десь притаївся на крисічах і чекає своєї смерті. Проходження таких рівнів може затягнутися на хвилин 10, а то й 20. Ну от поставили б ви на рівні 5-10 ворогів більше, ніж вимагаєте вбити, це значно полегшило проходження, і частина претензій від гравців одразу ж відпала. Але гаразд, а казуалити, напевно, варто було б тільки місії із знищенням певної кількості ворогів. Бо крім боїв на кривавій арені смерті, вас мусять ще й підпалювати смолоскипи, знищити ядро наприкінці рівня або певну їх кількість на акті та інше. Усе це може вам зустрітися тоді, коли ви просто пробігаєте рівень. Слава богам, тут є телепортація за активованими вами чекпоінтами, завдяки чому ви можете повернутися на якесь певне місце і перевірити, а чи точно ви там все обшукали, а не починати рівень із самого початку. До речі, допомагати під час проходження рівнів будуть різні персонажі на кшталт Соніка, Наклза, Емі, сраного Чармі тощо. На шляху лиходія вашими напарниками будуть Егман і Око Дума. Весь прикол у тому, що персонажі нефігово асистують під час проходження. Тобто, коли ви, наприклад, із Соніком вбиваєте прибульців на Вестополісі, сам бот допомагатиме Шеду в знищенні мерзетних чорних істот. Фразу з контексту не виривати. Та кому ти нахрін потрібен зі своєю фразою? Сходив би краще мені соку купив яблучного. Добре. Тримай. Так ось, фразу про чорних істот не виривати з контексту. Я ж просила купити тебе яблучний сік, а не яблучно-виноградний. Який же ти бездар. Напрямок сюжету в цій грі ви зможете обирати самостійно, що я вважаю просто офігенним. Чисто гіпотетично, ви можете зробити з Shadow біполярника. То він буде добрим їжаком, який очистить місто від інопришеленців, то лиходієм, який захоче вбити всіх. Загалом, правда, яку дізнається про себе Shadow, залежить тільки від вашого вибору. Наприкінці кожної історії він може дійти абсолютно різних висновків. Крім банальних кінцівок, можливо, темний усвідомить, що він андроїд, створений Егманом, який візьме на себе лідерство групи роботів, щоб незабаром завоювати світ. Можливо, їжак дійде висновку, що він копія оригінального Shadow SA2, яку створив Егман.
а з силою смарагдів він стане навіть сильнішим за того Шедоу. А може бути й таке, що Шедоу в самому кінці зрадить Блек Дума і захоче завоювати цілий всесвіт. Коротше, кінцівки і умовиводи Шедоу тут дуже цікаві. Можете знайти відос на ютубі, в якому зібрані фінали всіх історій у цій грі, і послухати, що там затирає Волохатий. Коли ми говоримо про ШЗХ, варто не забувати про те, що в цій грі нам дадуть можливість використовувати зброю. Особисто моя улюблена зброя в цій грі – це дорожній знак. А яка ваша? Відповіді мені в коменти. Більшість, якщо не вся зброя в руках Шедоу, має супер безглуздий вигляд. Я розумію, що мова йдеться про їжака з ростом в 1 метр, і розумію, що зброя в його руках буде виглядати великою. Але чомусь в інтро автомат у руках ШЕШ виглядає нормально. Але коли він ходить з такою величезною байдою по всій карті, попутно розмахуючи нею під час бігу, виглядає дивно. Випадати зброя буде з ящиків, або якщо ви будете вбивати ворогів. Кумедно те, що деякі зі звичайних роботів ГАН у цій грі – це боси з Sonic Adventure 2. Лаяти автоаїм у цій грі я не можу ніяк, тому що і скарг на нього від мене не надходило. Були декілька моментів, у яких він підводив. Але, напевно, я там просто стояв спиною до ворога, або об'єкт знаходився занадто високо. І то моментами Шедоу навіть до дуже високих місць діставав автоаїмом. Тут є річ, яка перекочувала в іншу гру про Соніка, і це транспорт. Буду чесний, ним я особливо не користувався. Максимум один раз на тачці прокотився і на Месі, яка дозволяла високо стрибати. Особливо задоволення я від них не отримав, тож і побачивши транспорт, намагався обходити його стороною. Зараз буде мега вкид, але я просто обіцяти готовий з ніг до голови того, хто так перевантажував рівні. Річ у тім, що коли ми говоримо про гру про швидкісного персонажа а-ля Шедоу і Соніка, хотілося б, щоб у грі, крім убивств, матюків і голих цицьок, була присутня швидкість. І ось ти починаєш набирати розгін. Шедоу несеться рівнем на всіх порах. І тут у тебе перед мордою вибух. Або інша ситуація. Мчиш по рівню і випадково міліметром їжака зачіпаєш солдата Ган. Результат – ти валяєшся на підлозі без кілець. У гановців тепер форма із шипами чи що? Коротше, це просто-напросто вбиває всю динаміку і швидкісних секцій на рівнях реально мало. Проблема ще в тому, що деякі вороги буквально зливаються з локаціями, і ти їх просто не бачиш, через що можеш невчасно загальмувати і отримати люлей. До речі, ви не замислювалися, що всі ці чудовиська нападають тільки на Америку, де живе Сонік і його друзі? Чому там ні Франція, ні Німеччина, ні навіть Рашка, яка займає майже 1/9 всієї суші, а саме Америка? Такі типу «Все-все, дурні америкоси, більше ніяких вам бургер ам-ам-кола». А я в підсумку взяв і пройшов за героя, і їм всім прийшов кінець. Ну молодці, що я можу сказати? Під час проходження рівня у вас будуть заповнюватися шкали. Щоб заповнити синю з хаос-контролем, необхідно вбивати прибульців, а щоб заповнити червону, знищувати людей і роботів ГАН. Після того, як ви заповните шкалу праворуч, натиснувши певну кнопку, Шедоу здійметься вгору і пролетить певну частину рівня на високій швидкості. Ось тільки сенсу від цього немає абсолютно ніякого, якщо ви проходите історію героя. Але річ у тім, що в живих залишаться ті, у кого від самого початку було більше 1 хп, і в підсумку вам доведеться або по чекпойнту телепортуватися назад, щоб добити тих, хто вижив, або просто бігти назад. Заповнивши червону шкалу, Шедоу зможе активувати Хаос Бласт і підірвати все, що було навколо нього. Активувати цю ульту ви зможете кілька разів, поки шкала повністю не вичерпається. Найчастіше ці абілки допомагали мені на босфайтах. Якщо заповните одну зі шкал і не будете її активувати, то Шедоу зможе стріляти зі зброї, яку ви підібрали, без втрати патронів до того моменту, поки шкала не порожніє. А вона поступово виснажується, якщо гравець її заповнить, але активувати білку не буде. Ну а також на босфайті, активувавши хаос-контроль, Шедоу зупинить час, щоб знерухомити боса і завдати шкоди було простіше. Деякі гравці скаржаться на похмуру атмосферу гри, яка їй абсолютно не пасує. У зв'язку з цим навіть найяскравіші локації мають темний і моторошний вигляд. Взяти, за приклад, той самий цирк, який за освітленням порівнюють з казино із Heroes'і. І так, згоден. Різницю видно, але не забувайте, що в казино ви можете програти всі свої гроші, а в цирку подивитися на клоунів. А Бурмалда завжди така яскрава, така, що вабить у собі, тож не ведіться ніколи. Та й плюс не забувайте, що у нас тут кінець світу, і не дивно, що розробники намагаються нагнати атмосферу дарковості. А враховуючи, що не всі рівні такі затемнені, все не так вже й погано. Дуже порадувало, що розробники зробили різні рівні для кожної історії. Єдине, що не змінюється, це Вестополіс, і яким би шляхом ви не йшли, все одно доведеться починати з нього. А далі вже все залежить від вашого вибору. Але в основному рівні різні. Погано тільки те, що часом вас змусять виконувати одні й ті самі місії. Так, проходячи історію шляхом героя, нам доведеться з 5 запропонованих рівнів знищувати певну кількість ворогів у 3 з них. Єдине, з чим, напевно, сперечатися ніхто не буде, то це з тим, що в грі хороша музика. Для кожної з основних кінцівок написали по пісні. І в словах кожної з них Шедоу розкривається як абсолютно різна особистість. Десь він оспівується як герой, десь навпаки як лиходій.
а десь бажання бути кимось іншим, не тим, ким він є зараз. Я би з радістю зробив у майбутньому розбір слів у кожній з цих пісень і розповів сенс деяких рядків, але це явно буде не сьогодні. Якщо чесно, я навіть не знаю, що ще сказати про цю гру. Круті хлопці завалюють хлібальники і просто мовчки сидять, грають і відлітають через хомінку прірви, а не розпинаються тут про те, чим гра хороша, а чим погана. Але виключати того, що Shadow the Hedgehog дуже неоднозначна гра, я не стану. У ній є як свої переваги, так і мінуси. Спочатку мені здалося, що події гри відбуваються за часів Другої світової, а саме на території фашистської Німеччини. Бо як ви поясните те, що солдати Ган при смерті кидають зігу? Окей, якби я давав цій грі оцінку, то оцінив би її в 6,5 з 10. А все через велику кількість нудних місій, спосіб відкрити справжню кінцівку, перевантажені ворогами рівні та солдати, який зігує не тією рукою. На цьому все. Спасибі, що додивилися до кінця. Не забувайте про телеграм-канал і всім бебе. Я витягаю револьвер, тра-та-та-та-та, мотивація і спорт, це моє життя. Я не курю і не п'ю, хетерів я б'ю, разом з пацанами район я тримаю. В мене є сила волі, в мене є сила думки.